Вітаю вас, друзі! Ну що, на жаль, на так званій Росії таки відбувся сьогодні парад. Старшая школа имени Крушанова, села Михайловка Михайловского муниципального округа. Даруйте, я помилився. Я мав вам показати дещо інше побєдобєсіє. Друзья, хочу поздравить вас всех с Днем Великой Победы. Окей, без жартів, парад у Москві таки дійсно відбувся, за участі причому представників декількох країн і північно-корейських генералів. Підтвердилися наші припущення щодо того, чому на цей парад Владимир Путін запросив Сі Цзіньпіна і чому він напередодні оголосив про так зване перемир'я у односторонньому порядку, для того, щоб цей парад не зірвали українські дрони. По инициативе Владимира Владимировича Путина, для того, чтобы проявить великодушие русского оружия и, более того, обезопасить светлые дни празднования. Російські пропагандисти, як ви бачите, у цьому практично самі зізналися. Ну а я закликаю вас негайно, просто зараз закинути на дрони камікадзе для українського війська, тому що російські окупанти, на жаль, досі живі. Усі реквізити є в описі до цього відео. Ну і давайте по порядку. Товарищи офицеры, генералы и адмиралы, поздравляю вас! Усіх, окрім генерала Москалика та Кирилова. І ще Владимир Путін заявив, що і він, і уся так звана Росія дуже пишається воєнними злочинцями. Вся страна, общество, народ поддерживают участников специальной военной операции. Мы гордимся их смелостью и решительностью. Вони і справді дуже сміливо та героїчно можуть вдарити по житловому будинку або по торговельному центру. Вони можуть героїчно вбити дітей. А ще вони дуже героїчно поводяться на самій так званій Росії. Бывший участник СВО зарезал соседа за замечание о громкой музыке. Росгвардейцы застрелили бросившегося на людей с ножом вагнеровца. Сбежавшего с войны жителя Владимирской области объявили в розыск после изнасилования ребенка. Участник СВО изнасиловал и убил женщину с синдромом Дауна. Участник СВО забил насмерть свою маму в День защитника Отечества. С праздником! Настоящі герої. На відміну від минулого року, коли Червоною площею проїхався один танк Т-34, цього разу танків було набагато більше. Напевно, навіть більше, аніж на фронті, тому що на фронті російські танки почали з'являтися значно рідше, аніж раніше. Зокрема і тому, що їх знищують воїни Сил безпеки та оборони України дронами камікадзе. Показали на цьому параді також і те, що російські солдати вкрай рідко можуть побачити – броньований транспорт. Проходит колонна бронированных защищенных автомобилей специального назначения, предназначенных для огневой поддержки, перевозки воинских подразделений і матеріальних средств. Ну, хоча б десь російські солдати змогли побачити бронеавтомобілі, тому що на фронті їм доводиться їздити на штурми на «Жигулях», на буханках, а для логістики використовувати віслюків. Короче, УАЗики закончились, Уралы закончились, транспорт доставки, вон пацаны идут, короче. Показали на цьому параді російські загарбники також і нову російську артилерію, зокрема колісну самохідну артилерійську установку «Мальва». Впервые на Красной площади представлены новейшие 152-миллиметровые артиллерийские системы «Гиацинт-К» и «Мальва» на колесном базовом шасси. Я поки не готовий нічого сказати за «Гіацинт-К», але от новітню російську самохідну артилерійську установку «Мальва» щонайменше двічі уражали воїни Сил безпілотних систем за допомогою ваших FPV. Закидуйте на русорізі, вони уразять іще більше. І вперше на Червоній площі було показано також і безпілотні літальні апарати, як розвідувальні, так і ударні, як російські, так і іранські. Орлан-10, Орлан-30, Зала, Ланцет-51, Ланцет-52, Карпія і Герань. У росіян доволі непогані розвідувальні безпілотники, але останнім часом вони почали дуже активно падати. Тільки тими дронами, які були надані нашою спільнотою і з вашою допомогою, воїни Сил безпеки та оборони України збили вже більше ніж 1200 російських розвід БПЛА, так що знову ж таки закидуйте на русоріз. На Красной площади колонна
ракетных войск стратегического назначения. В составе парадного расчета 54-й дивизии Орєшніка так званого не показали, зате показали інші ракетні установки зі стратегічною ядерною зброєю. Є тільки один нюанс. Мы имеем ситуацию, когда у нас пехотные полки создаются из РВСН. І я, до речі, був дуже здивований, що Червоною площею не пройшли найбільш героїчні російські війська, ті самі Каліч-полки. Вот военнослужащие, все с палками. Кто как раненый, у кого руки, у кого ноги. Але я забув, таких на паради не запрошують, їх тільки у м'ясні штурми відправляють у один кінець. Окрема тема для обговорення – це присутність іноземних військових на цьому параді, зокрема із Казахстана та Азербайджана. команда с Азербайджанской республики, вооруженные силы Республики Казахстан, вооруженные силы Республики Таджикистан, Министерство обороны Туркменистана, Вьетнамской народной армии, Китайской Народной Республики, Народной армії Лаоса. Ми, звісно, маємо працювати із деякими цими державами, але їхня присутність на параді – це автоматичне схвалення російської агресії проти України. До речі, оцих двох не показали взагалі. Та й чорти з ними. Мова насправді не про парад. Лишається усе менше часу у Владіміра Путіна для того, щоб остаточно дати зрозуміти Трампу, що він його дурить. США закликають до беззастережного припинення вогню щонайменше на 30 днів. Сподіваюся, що домовленості буде дотримано і обидві країни відповідально поставляться до цих прямих переговорів. Якщо припинення вогню порушуватиметься, США разом із партнерами запровадять додаткові санкції. Він знову погрожує так званій Росії санкціями, але це насправді вже навіть і не смішно. Одні тільки пусті погрози. І ще Трамп сподівається, що комуністичний Китай може змусити так звану Росію припинити російсько-українську війну. Але він помиляється. Лідер комуністичного Китаю Сі Цзіньпін на своїй зустрічі із Владіміром Путіним задекларував, що він буде разом із так званою Росією протидіяти впливу Сполучених Штатів Америки у світі. Здається, стратегія Трампа відірвати так звану Росію від комуністичного Китаю не працює. Та й не спрацює, тому що Китай він є постійно, а Трамп лише на 4 роки. Перше, чого ви навчитеся, це те, що ви не хочете, щоб Росія та Китай об'єднувалися. Зважаючи на це, ні, це невелика частина цього, але можливо це станеться або можливо ні. Тому, якщо американський президент не хоче виглядати слабким і надуреним Владіміром Путіним, йому треба діяти. Росіяни самі підказали як. Нужно пнуть русских, указати їм їх місце. Бо знову ж таки я маю повторити, росіяни розуміють лише силу і тільки силу. І для того, щоб у української армії було більше сили, наші воїни завдяки вам отримали іще 330 нових FPV. Вітаємо! Ми бійці 65-ї окремої механізованої бригади Великий Луг Хроніни. Хотів би подякувати черговий раз благодійний фонд спільноти Стерненка за надані ці 100 FPV-дронів. Дякуємо кожному за донат. Разом до перемоги та слава Україні! Дякуємо спільноті Стерненка та всім причетним людям за надану допомогу в виді дронів, які нам будуть допомагати нищити Росію на Херсонському напрямку. Разом до перемоги! Доброго дня! Ми бійці підрозділу «Чорне крило» 116-ї окремої механізованої бригади. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за допомогу в купівлі, в придбанні і постачанні нам тих хороших 50 штук FPV-дронів, які вже скоро будуть знищувати ворога на передовій. Чим більше буде у нас дронів, чим менше буде у нас ворога. І орки будуть дохнути. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо спільноті Стерненка за чудові дрони, які будуть нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Від імені РУПАК «Спліт» 13-го батальйону 95-ї бригади хочемо висловити подяку спільноті Стерненка і самому Сергію Стерненку за допомогу у вигляді 50 дронів, які підуть на знищення російських підарасів. Дякую за допомогу. Героям слава! Слава Україні! Зараз, поки триває так зване одностороннє перемир'я, росіяни усе одно продовжують атакувати Україну та здійснюють штурмові дії. Через 1 добу вони почнуть іще активніше наступати, тому ми маємо іще більше та більше допомагати силам безпеки та оборони України.